6 грудня в Ізмаїльській картинній галереї відбулося відкриття виставки відомого ізмаїльського журналіста і краєзнавця Ігоря Огнєва, яка отримала назву «Ізмаїл крізь століття». За допомогою документів, авторських публікацій і фотографій вона розповідає про історію нашого міста, який знав не тільки гучні перемоги, а й роки негараздів. Відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова. Автор, який представлений сьогодні, автор експозиції, автор виставки – це чоловік, діапазон якого настільки широк, що, ви знаєте, не случайно і посетителі цієї виставки – історики, художники, люди, які займаються професіональною фотографією. Сказати про те, що це журналіст, або краєвед, або фотограф, не скажеш, звісно, правда, Олександр Миколаївич? Чому? Тому що унікальна лічність, яка, власне, вмістила в себе так багато, знаєте, що просто хочу сказати, що це сьогодні перед нами золотий фонд нашого міста. Сьогодні це інтелектуальна еліта міста Вячеславна, іменно в лице Ігоря Миколаївича Огнєва. Умовно виставку «Ізмаїл крізь століття» можна поділити на три частини. Перша – це ретроспекція до витоків ізмаїльської журналістики. Тут вперше представлена повноформатна фотокопія першої міської газети «Придунайський край». Наявні і деякі фрагменти публікацій та фотографії людей, які були причетні до її створення і випуску. Друга частина присвячена архітектурі старого міста, про яку Ігор Огнєв яскраво розповідає у авторських публікаціях газети «Кур'єр тижня». У мене друге історичне образування є, яким я на довгі-довгі роки забув. Я редактирую уже порядка 10 лет в газете «Курьер недели» тематическую страницу «История». Я был вынужден какое-то время, скажем так, самому закрывать амбразуру. Вот. А потом меня до такой степени это увлекло и затянуло, что я с огромным удовольствием пишу. Я не знаю, но, наверное, за это время я уже подготовил порядка 100 больших публикаций об истории Измаила. Это краеведческая тема. Измаила и юга Бессарабии, в котором мы живем. Що стосується третьої частини, у ній вміщені матеріали, що розповідають про наших видатних земляків. В этом году вышла книга, в которой я являюсь автором. Они изменили историю. Измаильский гуманитарный университет написал о 125 наших земляках, которые родились в Измаиле или жили здесь и прославили наш город в рамках страны и даже за ее пределами. Доповнили виставку вітрини з книгами, в яких Ігор Огнєв є автором, співавтором або консультантом, а також історичні публікації в журналі «Бессарабський вернісаж». В рамках відкриття автор провів невеличку екскурсію для відвідувачів та більш детально розповів про історію створення кожного екземпляру, представленого на виставці. Доробок Ігоря Огнєва в історію рідного міста дійсно дуже значний. Проте на цьому краєзнавець не збирається зупинятися. В ближайший місяць я рассчитываю здати свою третю книгу. Книга будет называться «Измаил. Дела давно минувших дней». В основе там рассказ об истории Измаила в прежние века, начиная с османской эпохи, когда город зарождался, и заканчивая 19 и началом 20 века. Образование в Измаиле, культура, как отдыхали измаильчане, полиция и так далее. Вот разные стороны жизни нашого уездного Измаила. Відвідувачі діляться своїми враженнями від побаченого та почутого. Эта выставка, она привлечет, нам уже привлекла много внимания, и она была очень интересная и для жителей, уверен, нашего города. И многие заинтересуются и начнут еще искать, исследовать, потому что в целом даже советское наше прошлое мы знаем достаточно плохо, и нам нужно еще больше продолжать его исследовать, продолжать изучать. Сегодня я открыла для себя очень замечательного, разностороннего человека Игоря Николаевича, его работы, то, что представлено в этом зале, можно сказать, затрагивают не только потому, что это история, а потому, что ты ходишь по этим улицам. Ты можешь иногда и не знать, насколько давно эти здания были построены, насколько были давно построены улицы. То есть оно оживает, оно как бы живет в тебе после этого. Игорь Николаевич, он такой человек скрупулезный, и если он что-то делает, он делает до конца, то есть начинает, а? Да я. Все четко, все до мелочей, он ничего не упустит, и он сделает так и напишет так, как это есть на самом деле. Никаких выдумок, человек конкретный. Выставка превосходная, выставка познавательная, эти вещи нужно знать. И я считаю, что тот, кто на выставку сегодня не пришел, он очень много потерял. Наостанок Ігор Огнєв подякував керівництву Ізмаїльської картинної галереї за надану можливість відкрити виставку у залах музею.
Наталя Гаврилова, Дмитро Карчабан для програми новин.